Миколаївський активіст, волонтер Аркадій Дабаян продовжує допомагати військовослужбовцям Збройних сил України на сході країни. Сьогодні в зону проведення антитерористичної операції після капітального ремонту відправили дві бойові розвідувально-дозорні машини. Дві бойові розвідувально-дозорні машини відразу відправляться виконувати військові завдання на лінії розмежування. Всього на ремонті знаходились 9 одиниць техніки. Из них 5 мы ремонт проводим здесь, в Николаеве, и 4 передаем для проведения ремонта нашим коллегам в Кировограде. 3 машины уже ушли, вот сейчас уходит, так сказать, 2 из 3 отправленных машин. Еще 2 машины готовятся к отправке и будут отправлены в течение ближайших 10 дней. Відновлену техніку із нетерпінням чекають бійці Кіровоградської 57-ї окремої мотопіхотної бригади. Цьому підрозділу машина дісталась у жахливому стані. БРДМи практично підлягали списанню, тому під час відновлення миколаївські волонтери зіткнулись з масою проблем. Всі практичні машини проведемо повністю капітальний ремонт абсолютно всього, що в них є внутрі. Обошлось дорого. Дорого. Ремонт каждой этой машины обходится в пределах 50-70 тысяч гривен. Координатор всеукраїнського благодійного проекту «Хвиля добра» Аркадій Дабаян підтримує учасників АТО чим може. Наразі у вантажівку з відремонтованими бойовими розвідувально-дозорними машинами завантажили ще й буржуйки для бійців 57-ї Кіровоградської окремої мотопіхотної бригади. Павло Москальов, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.